Дуже гарний ноутбук, гарна в ньому анімація, є режими, регулюється гучність, стан хороший, тільки тут за екранчик впало сміття і не можу звідти витрусити. А так все добре. Пізніше все ближче покажу, зараз відрегулювала так, щоб на екран не падало світло, щоб було добре видно. Дамо голосніше. І режим букв. A says A. A. Alligator. Дуже гарні анімації з тваринками. B says B. B. Bumblebee. Добре для вивчення англійської мови. Включимо зараз інший режим. I have a message for you. Message. Today I played with my favorite red ball. What's your favorite toy? I have a message for you. Message. Tomorrow I'm going to the playground. Слоник. Well done! It's an elephant! Відгадувати. Push a letter button to look. Let's play some music! Push the paw pad to choose a song! Який звук. Тут перевіряли букви, але ще звуки послухаємо. Всі кнопочки працюють. Стан хороший, так витиралася вологою салфеточкою. Push the paw pad. На екрані можливі легесенькі незначні подряпинки. От таких немає сильних. Так, закривається. Є ручка, зручно іграшку переносити.